103 роки минуло заснування Гуцульської республіки. Традиційно у її столиці, селищі Ясіня, зібралися десятки людей, аби відсвяткувати цю знаменну подію та побувати на Гуцульському віче. А розпочалося воно із урочистої ходи, яка прибула до головного місця святкувань – площі Героїв Гуцульської республіки. Потрібно пам'ятати та пишатися, вважають жителі Ясінянської громади. Адже саме гуцули створили на території двох областей – Закарпатської та Івано-Франківської – потужну державу. Для нас це дуже важливо – пам'ятати і згадувати ті історичні, героїчні події 1919 року, коли існувала Гуцульська республіка. Це був перший процес державотворення на теренах України. Ми гордимося і пишаємося нашими предками. Почути про визначну постать для Гуцульщини президента Степана Клочурака всі присутні змогли від його племінника. Останній раз він був у Ясеню у 75-му році, але він був у арі Радянського Союзу. Шанували пам'ять предків гуцулів покладанням квітів до пам'ятника першому президенту Гуцульської республіки. Від Ясінянської селищної ради та громадськості селища квіти вдячності та квіти шани. У цей особливий день на головній площі лунала жива музика баяна, бубна, трембіти. І ця мелодія була створена талановитими гуцульськими музикантами. Під супровід української пісні всі гості свята линули у танок. За час святкування гості заходу змогли зануритися у відчуття першого віччя. Цьому сприяли як погодні умови, так і атмосфера навкруги. Мені нагадало 103 роки тому назад, от я собі уявив, як і тоді було мінус 30 градусів морозу, сніг падав, і тоді було перше гуцульське віче і створення Гуцульської республіки. Як розповідають місцеві, справжній гуцул – це весела, гостинна та добродушна людина з міцною вірою в Бога та любов'ю до рідної землі. Справжні гуцули – це люди, які живуть в горах, це люди щирі, це люди з вірою в Бога. Це дуже добрі люди. А ще саме головне – це веселі люди. Жити в наших традиціях всіх разом. Зараз вони трошки забуваються, але я думаю, що це все буде помалу відновлюватися. Гуцул, той, що народився у горах, знає всі традиції наші. І люди гуцули, які незалежні в Україні. Пам'ятати про такі події вкрай важливо, адже ті люди, які не пам'ятають минулого, не заслуговують на майбутнє.